Правоохоронці викрили в Києві шахраїв, які намагалися за допомогою підроблених документів продати квартири та нежитлові приміщення на загальну суму 180 тисяч доларів. Як повідомили в Нацполіції, зловмисників затримали після завершення операції і отримання грошей прямо біля кабінету нотаріуса. Організатором злочинної групи є раніше неодноразово судимий 36-річний житель Києва, уродженець однієї з сусідніх країн.